нагадую, що від початку квітня, за перші три тижні цього місяця, до Київського окружного адмінсуду було подано 22 позови проти Кабінету міністрів за обмеження, встановлені карантином, який зараз діє по всій території нашої країни. Проте, коли можна сподіватися на завершення карантину, яка зараз ситуація з епідемією коронавірусу, ми запитаємо у Віктора Ляшка, заступника міністра охорони здоров'я і головного санітарного лікаря країни, якого я запрошую до мікрофона. Пане Вікторе, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, за вашими словами, у нашій попередній програмі прогнозувати подальший розвиток епідемії можна буде через тиждень після Великодня, коли буде видно, є у нас спалах епідемії чи немає. Буквально вчора надійшли новини з Почаєва, це місто, де поруч розташована Почаєвська лавра, про те, що там загрозлива ситуація з поширенням коронавірусу, і влада міста буде просити Кабінет міністрів навіть вводити, можливо, надзвичайний стан у них, тому що в них є спалах епідемії. У зв'язку з цим, скажіть, будь ласка, що можна сказати через тиждень після Великодня? Куди рухається коронавірусна епідемія і коли завершиться карантин? Можна вже прогнозувати? Звичайно. Можемо сказати через тиждень після Великодня і через два місяці майже після введення карантинних заходів, що все це працює. Обмежувальні протиепідемічні заходи, які започаткував уряд і активно і ефективно реалізовує, працює. Ми сьогодні не маємо пікового навантаження на систему охорони здоров'я. Динаміка приросту захворюваності коливається в межах 5-10% щодня. І це допустимі норми, оскільки ми хотіли, робили все можливе, щоб у нас не було приросту більше 30% щодня. Це дозволяє нам йти і рятувати життя українців в нашій системі охорони здоров'я, госпіталізуючи їх у відділення і надаючи в тому числі реанімаційні заходи. Так, є певні кластери, які призводять до того, що є локальні спалахи цієї хвороби і, можливо, відбувається більш сильніше насищення закладу охорони здоров'я в тому чи іншому населеному пункті, наприклад, як в Почаєві. Але, знову ж таки, ми відслідковуємо, чому і що стало причиною цих таких кластерних спалахів. І це, в першу чергу, порушення карантинних заходів. Тому, якщо ми говоримо про Великдень, то робота, яка була проведена президентом, урядом, а також всіма головами обласних адміністрацій, народними депутатами, а також представниками церков, вона дала ефект. Замість 8 мільйонів, якими на Великдень люди ходили до храмів пішло 130 тисяч. Тобто це проведена робота, і вона має позитивний ефект. Через тиждень ми не маємо значного сплеску захворюваності на території України. Можливо, він ще буде, ми прогнозуємо. Ми маємо сьогодні тільки 7-й день після Великодня. Ми знаємо, що інкубаційний період захворюваності до 14 днів, але все ж таки, якщо дотримуватись карантинних заходів, працювати і дотримуватись ізоляції, то, в принципі, країна йде в тому режимі, в який і був прогнозований. Якщо дотримуватись. Сьогодні стало відомо, що Кабінет міністрів планує знову відновити роботу ринків з подачі президента. Я пригадую, що була відновлена робота ринків. Два тижні тому в нашому ефірі ви оголосили, що ви припиняєте цю роботу через те, що ринки не дотримуються засобів безпеки, а тепер знову їх планують відновити. Де гарантія, що знову будуть дотримані засоби безпеки? Ми врахували все це питання, чому ми відкриваємо зараз ринки зовсім з іншими підходами. Раніше ми прописали норми і сказали, органи місцевої влади, коли відкриваєте ринки, ви повинні забезпечити дотримання таких-то вимог на цих ринках. Органи місцевого самоврядування відчули це як заклик і повідкривали всі ринки, в тому числі, які діяли з порушенням протиепідемічних норм. Цього разу робимо все зовсім інакше і буде забезпечене щоденне інспектування представниками Державної служби з питань безпечності харчових продуктів і щоденний дозвіл на відкриття або закриття ринків. Якщо ринок порушив норми, то він наступний раз зможе відкритись не раніше, чим через 7 днів після того, як він усуне порушення. Буде контроль держави без долучення органів місцевого самоврядування. Дякую. Пані Закревська, має запитання? Так. Скажіть, будь ласка, всім відомо, що
вважають, що роблять недостатньо тестів, і саме через це, можливо, є власне, встановлення справжньої кількості вражених. І відомо, що коли в Італії зробили статистичну вибірку, порівняли загальну смертність за минулі роки і за теперішній рік поденно, то встановили, що вона збільшилася там майже вдвічі більше, ніж виявлено коронавірусів. Питання в тому, чи ну і це допомагає, очевидно, власне, бачити загальний масштаб, розуміти навантаження на лікарні і ефективність протиепідеміологічних заходів. Але питання таке, чи Україна таку статистику веде, тому що, і чи, точніше, чи збирається вона її вести, тому що, ну, за моїми даними, не веде, і Мінстат мені відповів, що вони збираються інформацію цю збирати аж там на липень місяць чи ще якісь. І, наскільки мені відомо, це досить реально зробити, тому що Мін'юст має інформацію загальної смертності, тому що має реєстр відповідний, і за минулі роки, і за цей рік, і це можна бачити, ну, в режимі реального часу, і відповідно це, ну, набагато надасть більше інструментарію як Міністерству охорони здоров'я, так і взагалі органам державної влади. На жаль, в режимі реального часу це вести неможливо. Ми пробували, запускали цей механізм, і оперативна інформація, вона не відображає дійсності і тільки спотворює результат. Тому ми перейшли на ефективне прогнозування, і ми досліджуємо за результатами, знову ж таки, матеріалів, які надає Мін'юст, Державна служба статистики, кожен випадок смертності і порівнюємо його за останні 5 років. В нас є ці порівняння за січень і за лютий. А публікуйте? Плюс, да, звичайно. І їх немає, я перевіряла. Ну, вони не опубліковані. Це не є проблема, це опублікуємо. У нас немає за січень і за лютий зростання за захворюваності і смертності. Зростання немає, не відбувається. Угу. Але в той же час ми запустили новий алгоритм для того, щоб не пропустити кожен, ну, можливо, пропущений випадок коронавірусної хвороби. Ми відбираємо зразки на дослідження секційного матеріалу від кожного випадку смерті, пов'язаного з легеневими захворюваннями. Ці секційні матеріали передаються і досліджуються полімеразною ланцюговою реакцією. І якщо слідкувати за нашими повідомленнями, то ми говоримо щодня про летальні випадки і деколи говоримо про те, що цей летальний випадок був, коронавірусна хвороба була встановлена посмертно людини, яка без симптомів зверталась за медичною допомогою. Також ми зараз досліджуємо кожен випадок пневмонії. А стосовно ефективності малотестування, питання в чому? Питання в тому, що ми повинні забезпечити надання якісної медичної допомоги. Коли ми говоримо про реанімаційне відділення, то ми сьогодні маємо до 10% зайнятих ліжок і ліжок інтенсивної терапії, які передназначені для хворих з коронавірусною хворобою. І питання в тому, що ми нашими карантинними заходами не ставили лікаря нашого перед фактом, до кого виїжджати, до 40-річного чи до 60-річного, і кого ставити на ШВЛ, і кого ложити у відділення інтенсивної терапії. Тому давайте розглядати питання з підходів. Да, ми маємо спроможності наших лабораторій. Ми говорили, що ми будемо розвивати і збільшувати потужності наших лабораторій. Ми говорили вам на цьому ж ефірі, що ми збільшимо і маємо можливість 30 тисяч тестувань на тиждень. Зараз ми тестуємо 5-6 тисяч на добу. Тобто ми вже вийшли на норматив, про який ми говорили. Далі наша норма збільшити до 80 тисяч. Якщо ми будемо говорити про те, чи дозволяє нам економіка робити такі тестування, як в Сполучених Штатах Америки, не дозволяє. Чи ми зможемо закупити таку кількість обладнання і поставити його сьогодні в приміщеннях, які пристосовані, не дозволяє. В той же час ми зробили все можливе і буквально амплифікатори для проведення полімеразної ланцюгової реакції продовжують надходити в Україну, монтуватися, і вірусологи, які ще збережені і працюють, за що ми їм велика подяка, проводять в лабораторіях сьогодні, ну, майже 24 години на добу для того, щоб забезпечити тестування. Проте потужності для розвитку тестування в нас є. Плюс ми запускаємо тестування, яке дозволить ретроспективно подивитись наявність антитіл і подивитись епідеміологічно, чи були пропущені випадки. Перші такі випадки будуть досліджуватись зараз в Одеській області, в Сумській області, ІФА-тести до нас зайшли вже, і ми розпочинаємо тестування, ми будемо бачити реальну картину. Ніхто не збирається скривати реальну картину захворюваності. Наше головне завдання, щоб той, хто потребує медичної допомоги, отримав цю медичну допомогу. Тому і витримуємо цей баланс між охороною здоров'я і економікою, розуміючи, що наші карантинні заходи впливають на економічну ситуацію в нашій країні. Дякую, пане Ляшко. Віктор Ляшко, заступник міністра охорони здоров'я, був з нами. Дякую. Дякую. І...